Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам кіпарисовик тупий «Тетрагона ауре», вирощений на штамбі. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Мінімальна температура для росту складає мінус 17 градусів. Потребує родючого та вологого ґрунту. Рекомендується для японських садів та солітерних посадок. Це сорт чагарникової та ширококонусної форми, який у віці 10 років сягає 1,5 метра висоту. Пагони папоротеподібні, грибневидні, розташовані нерегулярно. Золотисто-жовті зсередині придбати кіпарисовик тупий «Тетрагона ауреа», вирощений на штамбі, ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!